друзі, всім доброго вечора. Якщо чуєте мене і є на зв'язку, напишіть, будь ласка, плюсик в коменти, щоб я розумів, що ви тут. І я думаю, в принципі, хвилинка, підзбереться аудиторія трошки і будемо починати. Я би хотів поговорити на, в принципі, одну тему, але розділити її на три частини. Ця тема – це напади на громадських діячів, на активістів, на ветеранів в Україні, які відбуваються протягом останнього часу. І, власне, перший блок – це, мабуть, буде… Я би хотів розповісти про ситуацію, яка є зараз по моїм справам щодо нападів на мене, котрих було три, а потім поговорити про те, що в цілому відбувається в Україні, які маю з цього приводу думки. І третій блок – це, власне, ваші запитання. Якщо вони є, прошу їх писати наприкінці цього стріму. Я, власне, скажу, коли буде зручна можливість вже відповідати на запитання. От так, ну, в принципі, аудиторія підзібралась, я буду починати. У нас дивиться 200 людей, це досить непоганий показник, як для такої теми. Я сподіваюся, що ця тема стане якомога більш резонансною, якомога більш приверне увагу українського суспільства, тому що, по суті, напади на громадських діячів сьогодні – це, ну, напади не на окремих людей, а напади в цілому на наше майбутнє. І хочуть вбити сьогодні не скільки громадських діячів, а майбутнє цієї країни. Так, значить, на мене було скоєно три напади за період 4 місяці. Це лютий місяць, 7 лютого, 1 травня і 24 травня. І по цим нападам є декілька кримінальних проваджень. По першому нападу, котрий мав місце 7 лютого, нічого абсолютно не розслідувано. Ніхто не намагається притягнути до відповідальності винних. І фактично за більше ніж півроку не було навіть допитано ключового свідка, мою дівчину Наталю Усатенко, котра була присутня при нападі на мене в лютому місяці. Тобто, ну, слідство навіть не намагається зробити вигляд, що воно там намагається щось розслідувати. Так, тут пишуть звук слабкий. Що, дуже погано мене чутно? Напишіть, будь ласка, в коменти, як мене чутно. Дуже тихо. Так, тоді секундочку, в мене позаштатна ситуація. Так, ну, я сподіваюся, що тепер мене буде чути краще, я вдягнув обидва навушника. От, якщо добре чути, то напишіть, і я продовжу. Тобто, по першому нападу ми не маємо взагалі жодних результатів, і слідство, ну, навіть не намагається зробити вигляд, що воно намагається щось розслідувати. І це наштовхує теж на певні думки. По другому нападу, котрий мав місце 1 травня цього року, було затримано мною нападника, і от далі стали відбуватись незрозумілі речі. Нападника закрили в СІЗО. Посередників, замовників ніхто не шукає. І я протягом останнього тижня 4 дні підряд намагався додзвонити слідчому, щоб спитати, коли буде суд по моєму нападнику, який стріляв мені в шию 1 травня. Я не міг додзвонити слідчому, тобто я йому телефоную, він просто не бере слухавку. І на четвертий день я йому додзвонився, він взяв слухавку і сказав, що він вже не займається моїм кримінальним провадженням по нападу на мене, і що займається цим інший слідчий, і він мені дасть його номер телефону. Протягом дня, через декілька годин, він мені таки скинув номер телефону, я подзвонив новому слідчому, представився, кажу, я такий-то, такий-то, от я потерпілий по кримінальним провадженням, по нападам на мене, а вони розслідують і перший напад, і другий, тобто це одні й ті самі слідчі.
І кажу, там же ж термін тримання під вартою одного з нападників мав уже сплинути. Коли будуть наступні суди? Він мені каже, ну суд уже був. Я кажу, супер, тобто ви провели судове засідання, мене як потерпілу сторону навіть не повідомили. Ну окей, навіть якщо так, там ну, новий слідчий, на все можна списати. А яке було рішення? І слідчий мені каже, продовжили термін до судового на 4 місяці і термін тримання під вартою теж на 4 місяці. Хоча КПК не передбачає продовження терміну тримання під вартою будь-якого запобіжного заходу більше, ніж на 2 місяці. Тобто тут ну, дуже дивна історія насправді. І ну, я не здивуюся, якщо навіть відпустять одного от цього нападника і нічого йому в результаті не буде. І, власне, третій напад на мене відбувся 24 травня цього року, коли двоє невідомих, а потім уже відомих осіб намагались нанести мені тілесні ушкодження, побили мене в район скроні лівої та правої, нанесли різану рану в руки. До речі, ось рука, яка була в гіпсі, вже майже повністю відновилась. І один з нападників загинув, другий нападник сьогодні на волі і перебуває під державною охороною. Результатів розслідування немає взагалі. Тобто минуло більше 2 місяців і немає ніяких серйозних процесуальних рішень. Знаходиться на волі людина, яка була співучасником злочину проти мене. І все класно, тобто ну, ніяких змін не відбувається. Більше того, нападник, той, який вижив, він знаходиться сьогодні під державною охороною. І це при тому, що мені в державній охороні відмовляли. І відмовляли по всім провадженням, по нападам на мене. Тобто відбувся перший напад, я заявив клопотання про надання держохорони, мені відмовили із формулюванням, що відсутня загроза життю та здоров'ю. Другий напад відбувся, я знову заявив клопотання, на нього я по сьогоднішній день не отримав відповіді. Відбувається третій напад, ми заявляємо з адвокатом знову клопотання про вжиття заходів безпеки і знову відмовляють мені з формулюванням, що треба було подати не клопотання, а заяву. Ми подаємо заяву, на заяву нам теж відмовляють із формулюванням відсутня загроза життю і здоров'ю. Тобто три напади на мене, вони, ну, мабуть, не показують, що є загроза життю і здоров'ю, необхідно вживати щодо мене заходів безпеки. А от на нападника, який є просто ну, найманцем, щодо нього треба застосовувати заходи безпеки. І досліджуючи все, що відбувалось, отримуючи інформацію з різних джерел, на жаль, я не можу всі їх називати, я можу з впевненістю сьогодні сказати, що цілком імовірно, що до організації нападів на мене, усіх трьох, могли бути причетні співробітники Одеської поліції. Я дуже хочу в цьому помилятися, але, на жаль, поки що всі ті дані і факти, які я отримую, вони говорять саме про це. І, власне, це дуже логічно пояснює відмови у застосуванні заходів безпеки, тому що, ну, насправді, поліція, вона була би перша зацікавлена в тому, щоб мене охороняти, щоб не відбулось нових нападів, тому що, якщо щось зі мною станеться, перша претензія буде до них. А мені відмовляють з таким дебільним формулюванням. Плюс ми бачимо абсолютну бездіяльність стосовно розслідування матеріалів, розслідування обставин, які стосуються нападів на мене, замахів. І ну, це теж цілком логічно, якщо є ризик розслідувати так, щоб вийти на самого себе, то навіщо це розслідувати, правильно? І сьогодні ситуація така, що по останньому замаху на мене підслідність змінено на головне управління Національної поліції, слідче управління України, яке знаходиться в Києві. А по першому і другому нападу підслідність залишається за Одеською поліцією. І, на мою думку, це є ну, абсолютно неправильним. Якщо ці люди можуть бути причетними до нападів на мене, то ну, відповідно вони не будуть нічого розслідувати проти себе. І більше того, вони будуть намагатись знищити всі докази, які тільки можуть бути, і які будуть вказувати на їх провину. Що відбувається взагалі з матеріалами першого, другого, третього провадження по нападам на мене, я не знаю. Мені не надають доступу до матеріалів кримінального провадження, в мене немає практично ніяких новин.
І за непідтвердженою інформацією була вказівка начальника поліції області в жодному випадку не говорити мені про те, як рухається слідство. І це знову ж таки підтверджує мою тезу про те, що можливо до цих нападів могли бути причетні правоохоронці. А правоохоронці сьогодні в Україні, на жаль, повернулись до системи зразка 13-го року, коли вони обслуговують інтереси тих, в кого більше грошей. І грошей сьогодні якомога найбільше у двох категорій громадян. Навіть не громадян, а двох категорій просто. Перша категорія – це росіяни, а друга категорія – це люди, які їм підконтрольні на місцях. І зазвичай, от в випадку з Одесою, з Херсоном, з Харковом, це люди, які мають дотичність до Російської Федерації і певною мірою їм підконтрольні. Тому стан справ у мене ось такий, я не можу сказати, що він позитивний. Тобто розслідування не ведеться. Затримано тільки одного з виконавців по другому нападу. І то завдяки тому, що мені вдалося його наздогнати, і небайдужі перехожі люди допомогли його затримати. Якби я за ним не погнався, мабуть, він би й досі залишався на волі. І отакий от стан справ. Тобто ми бачимо, що, ну, на прикладі, зокрема, моєму, правоохоронна система навіть не намагається робити вигляд, що вони намагаються щось розслідувати. Далі хотів би поговорити про те, що відбувається в цілому в країні. Ті напади, які вчинялись на мене, вони ж, ну, не є якимось там виключенням з правил чи якоюсь одинокою історією. Насправді, якщо подивитися на ситуацію в цілому в Україні, то ми побачимо дуже багато цікавих фактів. Напади відбуваються, по-перше, не тільки в Одесі, а в Одесі їх тільки за останні півтора року було більше 10 на абсолютно різних людей. Напад було скоєно на Віталія Устименка вже після останнього нападу на мене. Це одеський активіст, одеський голова Автомайдану. На нього напало двоє людей, порізали його ножем. Пошкодили йому голову, пошкодили йому чи вену, чи артерію, ну якусь з основних судин, сідниці, і, ну, нанесли доволі такі неприємні тяжкі ушкодження. І було встановлено обличчя нападників, але вони досі знаходяться на волі. Потім відбувся напад на херсонського журналіста Сергія Нікітенка. Сергій стверджує, що на нього нападали ті ж самі особи, які до цього вчиняли напад на Віталія Устименка, і знову нікого не затримано. Знову ми не знаємо ні виконавців, ні посередників, ні замовників, ні організаторів, нікого. І перед цим відбувались напади в Одесі на Світлану Підпалу, на Аліну Подолянку. Готувався замах на Сергія Гуцалюка і на Михайла Козаконя. Відбувались напади і на інших відомих доволі в Одесі, і не тільки в Одесі, громадських діячів. В Херсонській області буквально місяць тому знайшли повішеним одного з активістів, який займався екозахисною діяльністю, і по сьогоднішній день поліція також не дала висновки стосовно того, яким чином він помер. І сьогодні відбулись дві трагічні події. Це напад на Катерину Гандзюк, в результаті котрого невідомий облив її кислотою. Катерина зараз знаходиться в лікарні, дай Бог їй одужання. Нападника знову ж таки не затримано. І напад на Сармата, на активіста і ветерана російсько-української війни в Бердянську. На жаль, закінчився він летальним випадком, Сармат загинув. Нібито поліція стверджує, що затримано когось там з виконавців цього злочину, але знову ж таки ми поки що не знаємо ні про посередників, ні про організаторів, ні про замовників. І ця тенденція, яка охоплює певну частину України, вона є дуже тривожною. Тому що якщо подивитись на географію нападів на громадських активістів, на людей, котрі мають активну позицію, то це в основному три регіони. Це Одеса, це Херсон і Харків. Тобто це Південь і Схід. Південь і Схід традиційно протягом останнього часу стали місця, на які найбільше поширюються інтереси Російської Федерації в плані експансії проти України.
І я не виключаю, що напади на активістів в цих трьох регіонах можуть слугувати певною зачисткою для якихось подальших агресивних дій з боку Російської Федерації проти України. Тим паче, що ну, на місці сприяють абсолютно цим бандформуванням, які організовують напади, сприяють правоохоронні органи і ну, часто навіть допомагають ці напади організовувати. І ми бачимо, що фактично по кожному з нападів, замахів, з убивств ми не маємо жодних результатів від правоохоронної системи, що вчергове, на мою думку, підтверджує версію того, що правоохоронна система може бути причетною до організації цих нападів, до того, щоб їх реалізувати. Я не знаю, до чого це все може призвести, але прогнози дуже невтішні. Тобто, ну, якщо суспільство бачить, що держава не може його захистити, що держава бездіє, коли порушуються права її громадян, залишається тільки одне – сподіватись тільки на себе та на своїх близьких. Це означає озброюватись, це означає самоорганізовуватись, це означає ходити на курси самооборони і означає сподіватись виключно на свої сили. Не сподіватись на поліцію. Поліція не приїде. Коли на мене напали в останній раз, поліція приїхала через 30 хвилин. Тобто, коли вже один з нападників загинув, коли мене вже госпіталізували, якщо це можна так назвати, в карету швидкої допомоги, коли можна було знищити фактично всі докази, які були на місці події, тоді тільки приїхала поліція. І тому я й кажу, сподіватись на них абсолютно не варто, сподіватись можна тільки на себе. Знаєте, американські копи кажуть дуже правильну річ. Нехай краще мене не судять 12-ро, ніж несуть 6-ро. І в цьому є абсолютна правда. Якщо ти вже будеш мертвим, то ти не зможеш ні себе захистити, ні виправдати себе, ти не зможеш вже нічого. Якщо ти залишишся живим, ну, тюрму, в'язницю можна пережити, судові процеси можна пережити і можна вийти виправданим. Тому саме головне, і це стосується не тільки активістів, це стосується будь-яких громадян України, це вчитись себе захищати. Це закуповувати по мірі можливості, не порушуючи закон, зброю. Це оформлювати на себе зброю, отримувати дозволи і бути готовим цю зброю застосувати. Бути готовим застосувати всі методи і способи для того, щоб захистити своє життя, життя і здоров'я своїх близьких у разі нападу на тебе. Тому що крім тебе ніхто цього не зробить. Абсолютно ніхто. Сподіватись на поліцію, ну, не варто. Вона, крім того, що не приїде або приїде з запізненням, вони не будуть нічого розслідувати. Висновки в цьому всьому дуже погані, тому що, ну реально, якщо ситуацію зараз не зупинити, якщо керівництво держави не зверне свою увагу на те, що відбувається, то ну, нас чекатиме друга врадіївка, як мінімум, як максимум нас чекатиме повторний Майдан. Тому що, знову ж таки, хотів би повторити те, що я сказав на самому початку. Напади сьогодні на громадських активістів, на представників громадянського суспільства, це напади не на окремих людей, це напади на кожного з вас. Це напади на мене, це напади на тих, хто зараз дивиться цей ефір. Це напади на тих, хто хоче мати нормальне майбутнє в цій країні. Це напади на наше майбутнє. Тому що, якщо сьогодні закрити рота тим, хто намагається цю країну змінювати, то означає, що завтра у випадку, якщо ви будете намагатись робити щось задля того, щоб відновити справедливість, чи в країні, чи в своєму місті, чи будь-де, ну, вас просто знищать. І не буде ніяких сподівань на те, що в цій країні можна щось змінити. І до слова, хотів би зазначити, що завтра, 1 серпня, о 10:00, біля Міністерства внутрішніх справ в Києві, за адресою вулиця Богомольця, 10, буде проходити акція «Покарати зло». І, власне, вона буде стосуватися всього того, що я щойно озвучив. Це акція, яка відбувається під гаслом «Непокаране зло вбиває активістів». І це дійсно так. В коментарях я скину посилання на неї. І дуже прошу тих, хто є в Києві, хто буде завтра в Києві,
долучатись до неї, взяти участь і не стояти осторонь, тому що це реально дуже важливо. Тобто, ну, ми дійшли до тієї ситуації, коли представники громадянського суспільства вже, ну, не просто лякають, не просто б'ють, а намагаються знищити, намагаються фізично ліквідувати, намагаються вбити. Це дуже-дуже печально. Тому ось так, друзі. Чесно, я не думаю, що я через 4 з гаком роки після завершення Майдану буду бачити таку ситуацію, коли ті люди, які виходили на той же Майдан, люди, які намагались змінити цю країну, будуть зазнавати репресії, будуть зазнавати постійного тиску і нападів на себе просто за те, що в них є громадянська позиція. Мабуть, ми не довели до кінця ту революцію гідності, про яку ми всі говорили. Тому ось так. Ну і, мабуть, ми будемо підходити до кінця трансляції. Я буду просити вас задавати питання, ставити, якщо вони є у вас, в коменти мені писати. І за можливості я буду відповідати. Тут я бачу вже якийсь срач розгорівся в коментарях. Тому, якщо є питання, пишіть. Якщо нема, то буду завершувати. А поки нагадаю, що завтра під Міністерством внутрішніх справ за адресою вулиця Богомольця 10 о 10.00 буде проходити акція, пов'язана саме з нападами на громадських активістів. Я так розумію, що буде якесь звернення до Авакова, котрому абсолютно пофіг на те, що відбувається в країні. Але виходити треба обов'язково. Аня Коваленко питає, скільки зараз є кримінальних проваджень за нападами на мене. За нападами на мене є 3 кримінальних провадження, і жодне з них практично сьогодні не розслідується. Богдан Кутєпов просить нагадати коротко про все, що йшлося. Богдан, я розповідав спочатку про напади на мене і говорив, що вони абсолютно не розслідуються. І, скоріш за все, це відбувається, тому що, можливо, правоохоронці причетні до того, що відбувається. Потім я говорив про напади на інших активістів і в інших регіонах. Але схоже на те, що за цими всіма нападами стоїть одна і та сама група людей, які є однаковими співорганізаторами, і так само напади на інших громадських активістів в інших регіонах не розслідуються. Немає покарання ні для виконавців, ні для посередників, ні для замовників, ні для організаторів. Тобто всі ці люди уникають відповідальності. Якщо ці люди уникають відповідальності, це дозволяє їм продовжувати їх злочини. Це дозволяє їм діяти і далі проти представників громадянського суспільства. По суті, сьогодні навіть тим, що просто можуть не розслідуватись ці провадження поліцією чи іншими правоохоронними органами, вони вже пасивним чином сприяють для продовження цієї ситуації, оскільки, ну, розв'язують руки злочинцям, не даючи їм покарання. Якщо центральна влада не зверне увагу на цю проблему, а ми, до речі, можемо побачити, що по нападам на активістів президент України, міністр внутрішніх справ, голова Служби безпеки України, генеральний прокурор і ще ряд вищих посадових держав заявили ніхуя, перепрошую. Так? Тобто вони абсолютно не коментують те, що відбувається, ніби це відбувається, ну, не в їхній країні, їх не стосується. І от оця пасивність, вона, по суті, продукуватиме нові злочини. І залишається тільки одне – сподіватись на себе, сподіватись на своїх близьких і озброюватись та, за можливості, захищати себе і своїх близьких самостійно. Тому що поліція вас не захистить. Якщо до вас прийдуть декілька ублюдків з спробою вас вбити чи покалічити, 102 можна не дочекатись.
Аня Коваленко питає, який процесуальний статус у мене в кожному провадженні. Аня, я відповідаю, в мене процесуальний статус потерпілого по всім провадженням, по нападам на мене. Офіційно. І я, маючи цей процесуальний статус, звертався з клопотанням до слідчого з вимогою надати мені доступ до матеріалів кримінального провадження на ознайомлення. Слідчий вважає, що це є таємницею слідства і що ну, він не може мені надати для ознайомлення матеріали. Філіп Гоголь питає, яким чином можна знищити нападника і не відповідати за те, що його завели. Це має бути оборона від групи людей, треба вишкіл в юридичній справі. Дивіться, українське законодавство, котре злизане з радянського, прописане таким чином, що ти маєш право оборонятись від однієї особи із застосуванням тільки кулаків, якщо на тебе напали з кулаками. Але у випадку, якщо на тебе нападає або група осіб, група це два і більше, або з проникненням у твоє житло чи інше законне володіння, або напад із застосуванням зброї, ти маєш право оборонятись будь-якими методами, будь-якими способами, будь-чим, що у тебе буде під рукою. Це чисто юридична сторона, і в такому випадку ти звільняєшся від кримінальної відповідальності. На практиці виходить зовсім інакше. На практиці, зазвичай, якщо ти навіть обороняєшся від 10 людей один і поранив когось з нападників, можуть тебе посадити. Все залежить від того, наскільки до тієї чи іншої справи буде прикута увага суспільства. Я вважаю, що завдяки вам, завдяки тим, хто зараз дивиться цю трансляцію, завдяки народним депутатам і блогерам, які виступили на мою підтримку після останнього нападу, мене не притягнули до кримінальної відповідальності. Тобто я зараз знаходжусь на волі. Тому що був резонанс, була суспільна увага, і ці товариші в погонах, вони просто побоялись мене закривати. Мабуть, от сьогодні в Україні ну не скільки норми закону, а скільки норми суспільної уваги діють, якщо це можна назвати так. Яна Терехіна пише, стаття вийшла в інтернеті, в ній говорять, що ви самі собі руку розпороли, це експертиза, чи вас намагаються очорнити. Експертизи судово-медичні по характеру моїх ушкоджень досі не було проведено. Тобто висновки в якихось кримінальному процесі немає. Відповідно, все, що пишеться в інтернеті, ну, ставте під сумнів, тому що реально я не маю доступу до матеріалів проваджень, я не проходив судово-медичну експертизу, мене не викликали до експерта і не було відповідної постанови. Точніше, ухвали вже, через ухвалу це робиться. Тому те, що пишуть в інтернеті, ну, цьому ціна 0,0. Анна Немцева питає, чи оголосили комусь про підозру за останнім нападом. Ні. По останньому нападу було два нападника, один з яких помер, а другий сьогодні залишається на волі, має в одному з кримінальних проваджень процесуальний статус потерпілого, має державну охорону і не притягнений до кримінальної відповідальності. Тому ось так. Єлена Власова-Новікова питає, чи приставили до мене охорону. Державної охорони в мене немає. Поліція мені відмовляла декілька разів наданні державної охорони з формулюванням, що не вбачає загрози життю та здоров'ю. Але в мене є охорона приватна, котру мені надали мої друзі, за що я їм дуже вдячний. Так, читаю далі повідомлення, ваші коментарі. Валерій Яценко питає, чи є в мене зброя. Ну, дивлячись, що розцінювати за зброю. Якщо ніж можна розцінювати за зброю, то є. Якщо газовий балон можна розцінювати за зброю, то так є. Якщо говорити саме про короткоствольну вогнепальну нарізну чи звичайну вогнепальну зброю, то ні, в мене її немає. Мені ніхто не надасть дозволу. І оскільки на мені є три кримінальних провадження, котрі стоять в суді і абсолютно не розглядаються, бо потерпілі в цих провадженнях нікуди не з'являються і не приходять в суд. Один з потерпілих – це начальник поліції Одеської області. І, власне, через те, що проти мене сфабриковано декілька кримінальних проваджень, мені відмовляють у наданні дозволу на будь-яку зброю.
Ну, власне, я буду завершувати цю трансляцію. В підсумку, що ми маємо? Ми маємо серію нападів в різних регіонах на різних представників громадянського суспільства. Ми маємо нерозслідуваність кримінальних проваджень по всім цим нападам. Ми маємо ситуацію, коли, скоріш за все, поліція на місцях співпрацює з замовниками і організаторами цих нападів. І, по суті, якщо ситуація не зміниться, нас всіх чекають дуже непрості часи. Не будьте байдужими, озброюйтесь, ходіть на курси самооборони, не розраховуйте на поліцію, розраховуйте тільки на себе і бережіть себе. Я впевнений, що рано чи пізно у нас все вийде, все буде добре. І ті потвори, які організовують замахи і вбивства українців сьогодні, вони так чи інакше понесуть за це відповідальність. Дякую, що дивились, і на все добре. Слава Україні!